Шановні захисники і захисниці, саме так я починаю щоденне звернення до народу нашої прекрасної, незалежної, міцної держави. І зараз, звертаючись до вас, я думав, як почати і про що сказати. Я думаю, що звертаючись, шановні захисники і захисниці, впевнений, що я звертаюся і до вас так само. Тому що нашу державу ми захищаємо разом. Наших захисників, які захищають наші кордони, захищаєте саме ви. І в цей день, Міжнародний день медичної сестри, я хочу вас привітати, подякувати вам від всіх наших воїнів, від всього нашого мирного населення, цивільних людей, за те, що ви саме є ті захисниці, а є медичні брати, тож і захисники. Я всіх вас вітаю з цим вашим професійним днем. Ви знаєте, я думаю, що я почитав дуже уважно, кого ми сьогодні будемо відзначати, дуже героїчних людей. І я думаю, що для тих людей, кому ви допомагаєте щоденно, кому ви допомогли і у часи бомбардування Київщини, інших міст нашої держави, коли і в метро допомагали народженню нового життя, а воно дуже важливе, народження наших діточок, бо вони є саме та причина, по якої ми віддаємо життя сьогодні, заради чого і кого ми живемо, саме заради наших дітей. Тож є унікальні такі моменти, і так само, як і на полі бою, ваші колеги зберігали життя наших воїнів. Я думаю, що ви будете не проти, якщо ми вшануємо пам'ять ваших колег, які віддали своє життя заради тих, хто захищає наше життя на полі бою, і вшануємо хвилиною мовчання. Дуже дякую. Так ось, я думаю, що для наших воїнів ви, напевно, ви батьки. Тому що у найскладніші моменти ми завжди згадуємо наших батьків. І найскладніші моменти з нами завжди сім'я і саме батьки. Саме вони так переживають, коли нам погано і коли у нас біль по тій чи іншій причині. Так ось, я думаю, що поруч з нашими пораненими завжди лікарі, завжди медичні сестри, медичні брати, які їм допомагають. І саме вони вас бачать впевнений батькам, других батьків. Я хочу вам за ваші такі батьківські обійми, хочу вам подякувати, побажати здоров'я, перш за все. Хоча ви нам навпаки, завжди бажаєте здоров'я. Я вам бажаю здоров'я, вашим рідним, близьким, вашим сім'ям, кожному і кожній особисто. Думаю, що наші воєнні люди, коли вони отримують поранення, бо так на війні буває, і це і є, на жаль, результат війни. Не тільки перемога, яка у нас точно буде, але є щоденні складні моменти, є багато поранень. Також людина, вона в цей день відчуває біль через поранення. А ви щоденно, я думаю, маєте такий біль, ви проживаєте 10, сотні разів, тисячі разів за своє життя. І тому саме я побажав вам здоров'я. Треба мати багато здоров'я, щоб пережити кожну з цих ран. Я вам вдячний за вашу велику роботу, за ваш великий труд. Хочу вибачитись за недооцінений ваш труд довгими роками і різними людьми з нашого боку. Ми точно принаймні хочемо робити, я думаю, і робимо, щоб достатньо високо оцінити вашу велику справу життя.
Ще раз хочу привітати вас і сказати, що я дійсно здивований рівнем такого центру. Так що, Ілля Миколайович, вас також вітаю з відкриттям, і міністра вітаю, пану Соколовську, і весь ваш професійний колектив. І я думаю, що цей день медичної сестри, він всім нам присутнім запам'ятається, тому що дуже приємно, коли і в стінах відчувається такий високий рівень сучасності і високий рівень України. Приємно.